Вітаємо вас. В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Ігор Мартинюк, голова Львівської міської організації Народного руху України, і я, ведучий соціолог Володимир Подгорнов. Отже, вибори пройшлись. Питання, які в руху є, ну, скажімо, досягнення. І досягнення не тільки там у Львові, у Львівській області, а досягнення по Україні, які перспективи Народного руху України. Бо дуже багато розмов, можливо, Народному руху потрібно трансформуватися, влитися в іншу партію. Різні прожекти і проекти пропонуються. Яке ваше бачення і головне, що ми маємо на сьогоднішній день? Дякую за питання. Дуже часто ми його чуємо в свій адрес. Ну, насамперед хотів сказати, що Народний рух вкотре продемонстрував, що він традиційно є представлений в місцевих радах. А скільки це зразу цифри ви, якщо б... Якщо говорити по цифрах, то загалом по Львівській області, починаючи з обласної, закінчуючи сільськими радами, прийшло 520 чоловік. Тобто, народ... 520? 520. Тільки 500, по Львівській області? 520 депутатів до органів місцевого самоврядування. Угу. Це 5 депутатів обласної ради. Є кілька районів, де Народний рух виграв вибори. Зокрема, а які це райони? Це Перемишлянський район, Дрогобицький район. Ну, мається на увазі, виграв, зайняв більшу працю. Зайняв перше місце до районних рад. Сьогодні Народний рух претендує там на керівні посади. Зокрема, вже відбулася низка сесій районних рад, і на сьогоднішній день Народний рух отримав 2 керівні посади. Маю на увазі перші голів районних рад, це в Дрогобицькому районі. Михайло Сікора став головою районної ради. І також ми отримали в Старосамбірському районі. В Старосамбірському районі, там традиційно рух перемагає на місцевих виборах з часів Незалежності України. Ось. Обласна рада? Обласну раду ми подолали 5-відсотковий бар'єр, і в нас присутні 5 депутатів. Хто це? Ну, перше, Народний рух йшов з програмою на вибори, і ми, відповідно, наші люди були представлені блоками до Львівської обласної ради. У нас йшли вчителі, у нас йшли лікарі, також був блок волонтерів, у нас дуже потужна волонтерська організація, йшли молоді підприємці, йшли воїни АТО, рухівці, які повернулися. Ну, і оце представництво збереглося? І воно збереглося, тому що з тих 5 чоловік в нас два лікаря. Ось один з них це є головний лікар онколікарні у Львові. Також є лікар з Колівського району. В нас є голова профспілки вчителів Дрогобицького району, пані Оля Грицик, це є педагог. Є хлопець, який повернувся з АТО, вже на сьогоднішній день демобілізований. Це є Петро Марунчак, депутат Львівської обласної ради по Миколаївському окрузі, переміг. І підприємець Богдан Галюк. Він є багаторічний член Народного руху України, депутат обласної ради попередньої каденції, який очолював список до Львівської обласної ради. Таким чином, це цікаво, що збереглися. Таким чином, нас збереглись пропорції. Ось Народний рух вкотре доказав, що він є партією, так в народі кажуть, лікарсько-вчительською партією. І таким чином ми подолали інтелігенцію. Загалом за Народний рух у Львівській області проголосувало 53 тисячі людей. Це велика. А по Україні яка ситуація? По Україні складніша ситуація. Є менше депутатів? Більшість обласних організацій брали участь в виборах.
В нас так само є мандати і по районних радах різних областей, тобто народний рух. Ну, але в загальному скільки депутатів? Якщо 500, більше ніж 500 по Львівській області, то загалом по Україні? Ну, пане Володимире, значно більше. Львівська міська організація не проводила цих досліджень даної аналітики, але ми готуємося до з'їзду, який відбудеться цього місяця в з'їзду Народного руху України. Я думаю, там буде зроблена чітка аналітика, і я після того зможу вам дати. Ну, це значно більше. Ну, а у вас є там, я розумію, що голова Народного руху України – це посада, яка обирається, напевно, з'їздом. Чи у вас навічно призначають голову руху? Ні, згідно статуту, раз в два роки в нас проходить звітно-виборчий з'їзд, де ми обираємо керівні органи Народного руху. А стратегічно чи є, ну, скажімо, представники, кандидати на голову руху від Львівської області з огляду на те, що Львівська область, наскільки я розумію, взяла найбільше депутатських місць в Україні? Ну, Львівська краєва організація в нас завжди відігравала потужну роль взагалі в Народному Русі України. І так само, як сьогодні, вона має дуже потужні позиції, відповідно, на неї рівняється багато інших обласних організацій. Ось. Голова Народного руху львів'янин Василь Койбіда. Ось. І це відповідь на ваше питання. Ось, якщо ви мене запитуєте, чи буде в нас звітно-виборчий з'їзд? Ну, колись, напевно, повинен бути. Є запас кадрів у вас. Ну, це ж не може бути, що одна людина і все, і на ній все. Чи є оця лава запасних? Наскільки вона довга? Ну, достатньо. В Народному Русі є достатньо фахівців, є менеджерів. Ось, в нас працює школа, яка готує людей такого рівня. Ось, люди, які працюють в виконавчій гілці влади, в законодавчій, ось, відповідно, є з кого вибирати. Ну, я так зрозумів, що поки що таємниця, кого буде висувати міська чи обласна організація Львівського руху на посаду голови руху в Україні. Будемо зберігати інтригу чи якісь все ж таки розмови на проводах, засіданнях, конференціях ведуться? Ну, в першу чергу ми проаналізуємо, як пройшли вибори. Ми провели в себе аналіз у Львівській області, в місті Львові. Ми зробимо аналіз на всеукраїнському рівні, тобто збереться з'їзд, тоді вирішимо, чи нам проводити звітно-виборчу конференцію і хто може претендувати. Але скажу вам впевнено, що є в нас кандидатури, які готові очолити партію ось в такий непростий час та і вести її. Це з депутатів зараз діючих обласної ради чи районних рад, чи це є люди, які присутні в керівних органах, центральних органах партії. Ось можу сказати, що на останній конференції, яка проводила Львівська обласна організація, вона висунула Корната Андрія на голову Народного руху України. Ось, тобто Андрій Володимирович, він є фахівець, менеджер, сьогодні він працює заступником голови обласної державної адміністрації, це депутат, людина з досвідом, він спокійно може претендувати на голову Народного руху України. Ось, тобто перспективи руху, як ви вважаєте, от з огляду на майбутні вибори в Верховну Раду, про які кажуть багато спеціалістів, політологів. Хтось визначає, що це буде травень вибори, бо ця коаліція довше не протримається. Хтось каже, що це вибори будуть десь жовтень, відповідно, що потрібно, ну, якийсь час для того, щоб підготуватися. Народний рух України, як він дивиться на позачергові вибори? Чи готовий він до позачергових виборів? І саме головне, от дивіться, там головний ідеолог комуністичної партії, там член ЦК, політбюро, перший секретар чи другий секретар ЦК України, да, це Кравчук, боровся з рухом. Потім функціонер КПРС середньої ланки, Кучма, так би мовити, да? Батько олігархату українського, теж боровся з рухом.
А потім ніби Ющенко, якого рух висував на посаду президента, все одно боровся з рухом. Ну, і Янукович явно не друг руху. Але все одно Народний рух України мав якийсь доступ якихось ресурсів, міг продатися там комусь з президентів і мати зараз мільярди. І питання би тоді виборів, отих всіх відсотків, воно би так би не стояло. Було б все нормально, все, всі би добре були б влаштовані. Чому у вас нема жодного олігарха? Ну, пане Володимир, ви першу частину питання дали, перша частина питання серйозною була, а дещо ви потім... А ви знаєте, чесно кажучи, серйозно, не серйозно, але я читав, ну, готувався до нашої зустрічі. Це ті претензії, як би це не дивно і не смішно виглядало, ті претензії, які пред'являються руху. З одного боку, у вас було дуже багато влади, а з іншого боку, якщо було дуже багато влади і ресурсів, то повинні бути мільярдери. Володимир, нема ні того, ні іншого, але це працює на контрпропаганду проти руху і, відповідно, знижує рейтинг руху. Це я вам вже суто з такої соціологічної точки зору. А я вам задам зустрічне запитання. Скажіть, будь ласка, коли наші батьки і діди йшли разом виборювати незалежність на початку 90-х, вони що, йшли за якимось пріоритетами? Вони ж йшли за покликом душі. Рух зібрав людей. Як учасник цих подій, рух. Ну, людина, яка активно там цьому, на той момент. Я вам скажу, що там були різні люди, як і зараз. І завжди все було непросто. Володимир, дякую за питання. Ну, Народний рух, він більшості складається з людей, які є ідеалістами по своїй суті. Це ідеологічна партія. Ну, це не дуже добре. Ідеаліст, він як він збудує нам державу і прагматичну державу? Ну, перше, я договорю, що я мав на увазі, ну, бо прагматики на сьогоднішній день вже всі, які більшості пішли з руху. Та? Тобто прагматичні люди, яких десь ця система витягнула, запропонувала кращі умови. І до сьогоднішнього дня, хоча це проблема є не тільки Народного руху, ось це проблема більшості партій, тому що вона пов'язана напряму з фінансуванням партій. Народний рух виступає за те, щоб політичні партії фінансувалися з державного бюджету. Тоді не буде зайвих спокус, тоді не буде той чи інший олігарх висмикувати кращих людей, пропонувати їм кращі можливості. Але, знову ж таки, хто спокушається на ті можливості? Це десь люди, які є по своїй суті більше прагматиками. Так? І я впевнений, що якби в Русі було менше людей, з таких простих людей, більше ідеалістичних, так? То відповідно руху би вже не було на сьогоднішній день. А за рух далі голосують, рух далі працює, він є. Сьогодні за нас проголосувало 53 тисячі людей, тому що ми близькі до народу. І Народний рух ніколи не гонився за посадами, за мандатами і за, як ви сказали, за заводами та, чи за грошима. Добре, тоді як, ну, ви все одно, ви партія, ви повинні шукати шляхи для збільшення кількості своїх симпатиків, тому що, ну, ви ідеологічна партія. І так. Ви кудись рухаєтесь, ви намагаєтесь переконати інших в тому, що ваш шлях, ну, це той шлях, який сьогодні потрібний Україні. Ну, от який це шлях? Тому що, ну, дивіться, Україна з точки зору, там, ви ж за першою освітою геолог, так? З точки зору природних багатств, з точки зору сільського господарства, так би мовити, землі, можливості. Це держава, яка би могла би претендувати на найкращі, найвищі позиції світовому рейтингу держав. А нам щось постійно заважає. От що заважає з точки зору Народного руху України, нам всім,
І як би Народний рух України в, ну, от в ідеальному, ідеалістичному баченні її, його симпатиків, повинен діяти? Ну, перше, дійсно, дуже багата наша земля. Я як геолог, мені ця тема дуже близька. Перша освіта в мене геологічна, і я можу впевненістю сказати, хоч населення в нас складає 0,4 від всього населення землі, а мінерально-природних ресурсів в нас є зі 100% 5%. І багато вчених говорять про те, що наша земля, Україна, може прогодувати більше 2 мільярдів населення. Тобто в нас є можливість розвивати дуже серйозно агропромисловий комплекс, та наші землі надзвичайно родючі і збагачені різними мінералами. І, як на мене, це надзвичайно позитивно, і тут ми можемо використати тут свій потенціал. Чому відбувається така ситуація? Тому що, ну, величезна корупція, та? Ось, маємо надзвичайно великі проблеми. Таке враження, що держава сама не зацікавлена в розвитку цього сектору. Державний апарат. Держава зацікавлена. Державний апарат не зацікавлений. Бо це не одне і те ж. Ну, мені так здається. Ну, я впевнений, що ми тут маємо дуже раціонально розпоряджатися своїми багатствами. Ось, одні говорять, що, можливо, це добре, що так воно є, та? Тому що наші діти будуть мати можливість десь використовувати ці багатства, тому що незрозуміло, якби ця влада з олігархами на сьогоднішній день використала, то й би продала Україну. Так вони її продають частинами, не родовищами, а частинами. Тому тут таке питання дуже суперечливе. Народний рух на з'їзді прийняв рішення, що ми проти продажу землі, тому що земля – це є дар Господній, ось, він не має продаватись, це є основне, що стоїть за нами, та? Тобто це, продавати цього не можна, тому що завтра прийдуть західні інвестори, скуплять, і ми тоді будемо явно не господарями на своїй землі. Щодо готовності до виборів, от, ну, я якось… Народний рух системно працює, і ми завжди готуємося до виборів. Ми не знаємо, чи вибори будуть навесні, чи вибори будуть осінню. Ось, ми не особливо на це впливаємо, так? Не маючи навіть своїх представників у Верховній Раді, але ми системно готуємося. Ми готуємо людей. Ось, як показали останні вибори, для нас не складно було закрити всі округи до Львівської обласної ради, до Львівської міської. Тобто, у нас працює система відборів кадрів. Ми шукаємо і підготовлюємо реально якісних людей. І ми будемо готові до виборів. Єдина проблема Народного руху – це кошти. Це є кошти, тому що ми знаємо з вами, як не просто попасти в ефіри, на центральні канали, скільки коштує хвилина. Ось, а де ви берете кошти? Ну, по крайній мірі, в тому рівні, який є на тому зараз. Рівні, якому є, це є наші кошти, тому, можливо, не так багато було реклами. Ну, так? Особисті, мається. Особисті кошти наших підприємців, молодих підприємців, і не особливі кошти були потрачені на цю виборчу кампанію. Тому дуже багато людей навіть не знали, що Народний рух бере участь у виборах, тому що ми не мали можливості добре прорекламувати себе, розпіарити. Ось. А насправді ми реально працюємо, ми працюємо над тим питанням пошуку коштів. Але знову ж таки, непроста ситуація, та? Тому що, як правило… А може до людей звернутися, не до… Ну, от є 53 тисячі симпатиків. Їх може бути більше, якщо до них звернутися через Facebook, через соціальні мережі. І якимось чином піти з іншого боку. Ну, якщо говорити про наших виборців, бо якщо проаналізувати, хто проголосував за Народний рух, це Народний рух є родинного типу партія. То, ні, це не дуже добре. Це не дуже добре словосполучення. У нас родинна Верховна Рада родинного типу. По 3-4 чоловіки родичів заходять. Ні, ну, депутатів. Нас ви не знайдете такої ситуації. Що ви мали на увазі, коли ви говорили про
Я веду до того, що ми самі профінансували партію. Але тобто сьогодні рух як родина. Так, як родина. В суспільстві, на жаль, ну, в принципі, це завдяки нашим можновладцям є велика опінія і негатив до політичних партій. Навіть якщо запропонувати зараз обговорення питання, що партії фінансували з державного бюджету, я впевнений, що ми в суспільстві знайдемо супротив, тому що надзвичайно негативне ставлення взагалі до політичних партій. Ось. Тому тут є велика проблема. Загалом, ми вважаємо, що в першу чергу треба йти до людей. Так, складно попасти на телебачення, треба йти до... І там ми здобули результат, де було безпосереднє спілкування, де кандидат вів безпосереднє спілкування з виборцями, з мешканцями, ми там здобули результат. Якщо говорити про місто Львів, який міська організація не подолала, відсотковий бар'єр, причиною того є, що тут більше відіграє роль телебачення. Тут більше треба було працювати на рекламу, на телебачення. Ось, в селі по-інакшому, тому що в селі можна зробити зустріч. Та? Бо визначальними в селі є кілька осіб, які, в яких радяться, за кого голосувати. У Львові чи в великих містах важко це зробити, та? Важко знайти таких людей. Раз. І друге, тут, як я вже говорив, великий вплив телебачення. Відповідно, нам треба шукати можливості, щоб виходити на телебачення. Ну, ще й інші різні можливості. От скажіть, сьогодні, будь ласка, сьогодні, чим ми, ви займаєтеся? Ми сьогодні можемо активно про себе заявляти через соціальні мережі. Та? У нас такий час, що це є безкоштовний засіб масової інформації. А скажіть, будь ласка, от, таке в мене, я багато думав над цим питанням, от думаю, от Народний Рух, він завжди був ініціатором якихось там акцій непокори, там, я пам'ятаю ці 90-ті роки, зараз це був співорганізатор комітету опору, так би мовити, да? Один з перших, от коли все починалося, от революційні події. Якщо я не помиляюсь, Андрій Корнат там був один, там і було 2-3 людини, які з ним організували якраз відправку автобусів на Майдан, продуктів харчування, теплих речей. Ну, тобто, дивіться, ви завжди пробиваєте комусь дорогу, ось, а потім ті ваші, ну, люди, які потім до вас долучилися вже на останніх етапах якихось революційних подій, чомусь ділять за вас там посади, якісь там можливості, рейтинги, партії, ну, впливи і тому подібне. Чому так відбувається? Ви, у вас місія просто от пробивати дорогу іншим? Чи все ж таки от того прагматизму не вистачає, щоб в політичному сенсі скористатися результатами своєї праці? Перше, коли ми, якщо говорити про недалеке минуле, та, дворічної давності, ви згадали про комітет опору диктатури, в якому ми активно брали участь, ми всі об'єднались навколо одного, щоб вигнати Януковича з України. Та. Ми не думали тоді за посади. Ми йшли за покликом душі, та як більшості людей, які виходили на Майдан, ми не думали, що ми будемо в перспективі, може, якісь мати посади. Ми могли думати, що завтра нас посадять. Ми могли боятись. Але ми знали, що ми мусимо це зробити, тому що нам треба в очі дивитись людям, дітям нашим і йти. Ми не думали про те, що ми, можливо, десь там колись якийсь там будемо мати пріоритет. Ми йшли і старались зламати цю систему. Це надзвичайно романтично, але ж ви розумієте, є питання політичної відповідальності. Якщо ви щось розпочали робити, ви повинні завершити це. Нам потрібно зараз от економіку відозмінювати, там, реформувати. Дуже багато реформ, які потрібно робити, і їх не роблять не рухівці, а їх, ну, запрошують там з інших країн, з Грузії робити, наприклад, ці реформи. Хоча я думаю, що там той же Корнат і інші, так би мовити, які стояли, да, на самих початках цих революційних подій, не гірше б справилися з цією місією. Мається на увазі реформування МВДС, інших силових структур. Я не буду називати всіх прізвищ, ви їх, напевно, краще знаєте.
Але парадокс заключається в тому, що ви боретесь зі злом, а якісь інші люди, абсолютно інші люди, користаються з, ну, з результатів вашої боротьби. Коли ви поставите крапку і почнете, ну, діяти як реальна політична сила, яка, ну, скажімо, ну, бере роботу, робить політичну роботу під ключ? Ну, це дещо риторичне питання, не просте. Тому не що, просте, тому ну, що... так у нас і розмова не проста. Ну, в першу чергу нам треба реально працювати. Та? То, що ми почали робити, ну, я впевнений, що якщо ми ідеалісти, то ми віримо, що завтра буде краще. Однозначно, що завтра... Яка у вас ідеологія, все ж таки, Народного руху України? У нас 5 хвилин, ми рухаємо дуже швидко. Ідеологія наша базується на традиційних консервативних цінностях. Побудова громадянського суспільства. Тобто національний консерватизм? Так. Добре, ваші погляди на події з тими електроопорами і взагалі оцей блокада Криму і тому подібне. Значить, але я просив би не вашу особисту, а вашу офіційну точку зору Народного руху України. Ну, перше, відколи Україна визнала нашого сусіда агресором, відтоді вона повинна була де юре перестати працювати і торгувати з, ну, будь-які торгівельні стосунки припинити. Так? Цього не сталося. Це юридична точка зору. А якщо говорити з моральної точки зору, то ми знаємо, що в Криму багато проживає наших, ну, українців, родичів, знайомих, які мають проукраїнські погляди. Так? І я впевнений, що неправильно би було повністю відключати Крим від електрики. Ось. Але для того Україна мала в першу чергу зробити інвентаризацію і знати, на що потрібна електрика. Тому що ми розуміємо, що роддоми мають працювати, школи мають працювати. А на сьогоднішній день Україна в повній мірі продає електрику Криму. Тобто вона обслуговує... Мається на увазі, що можна спекулювати, заробляти на цьому. Зрозуміло. Перепродавати цю електрику. Перепродавати, але так само... Велика частина нашої електрики йде на їхній військово-промисловий комплекс. Так? Uh-huh. Але для того потрібно знати об'єми, які потрібні. На жаль, Україна за весь час незалежності не зробила такої інвентаризації. Скільки би там, депутати не піднімали цього питання, я знаю, що свого часу Юхновський, народний депутат, громадський діяч, піднімав питання, щоб зробити інвентаризацію кожної області потреб в енергоносії. Але це стосується не тільки електрики, це стосується і газу, якого в нас багато, але ніхто не знає, достатньо чи недостатньо. І зрозуміло. Я думаю, що тоді, якщо б ми знали потреби, ми б відповідно, згідно тих потреб, постачали електрику Криму. Так? Тобто і нас би Захід, і світ зрозумів, чому ми постачаємо. Бо коли ми зараз в повному обсязі постачаємо, як ми це робили за останні роки, нас не розуміють, чому ми далі працюємо і торгуємо з агресором. Розумієте? Тому наша позиція Народного руху така, що треба давати електрику, але треба давати тільки на роддоми, на школи, на лікарні, на операційні. Так, тобто вона має йти, але відповідно треба порахувати. Однозначно треба зменшити обсяг, тому що там живе реально багато українців. Добре. Щодо децентралізації, бо нам хвилина. Ну, Народний рух підтримує децентралізацію. В попередній обласній раді ми голосували за перспективний план, тому що ми розуміємо, що тут це надзвичайно серйозна реформа, яку ми вже давним чекаємо, щоб наші кошти, які ми платимо в казну, тобто наші податки, залишались тут на місцях. Щоб ми самі мали можливість вирішувати питання з дорогами, з школами, з садочками, щоб ми не їхали в Київ, як жебраки просили ці кошти. Тому я вважаю, що ми самі маємо контролювати свої податки. Вони мають залишатись тут. Якась маленька частинка має йти загально на армію, на Міністерство закордонних справ, на інші видатки, але в більшості вони мають залишатися тут. Тому що тут закладена корупція. Перше, коли ми віддаємо ці кошти, так? Угу. Наші підприємці, по-перше, такий податок
таке в нас оподаткування, така система непроста, так? Що малий чи середній бізнес не може сплатити тих податків, відповідно він шукає моменти, де можна заплатити і на чорно. Так? Тут закладена корупція, відповідно, коли кошти йдуть до гори і розподіляються по міністерствах, наша влада чи наші підприємці їдуть туди, щоб взяти на дорогу, там знову ж закладена корупція. Тому кошти мають бути тут. Зрозуміло, дякую. На жаль, час передачі вичерпався. Я хотів би нагадати глядачам, що гість студії Ігор Мартинюк, голова Львівської міської організації Народного руху України, і я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. На все добре. Дякую.